На 15 хвилин швидше, 4 зупинками менше. З 28 березня потяг Суми-Київ-Вінниця не буде зупинятися на станціях Білопілля, Бахмач, Ніжин та Дарниця. Ці зупинки скасували, аби графік руху поїзда відповідав категорії «Інтерсіті». Через те, що потяг Суми-Вінниця не встигав за графіком, його могли перевести до категорії «Регіональний експрес». Тоді «Укрзалізниці» довелося б знизити вартість квитків. Проблему вирішили скасуванням зупинок.